І так, поки я захопився темою ліхтариків, з невеликим своїм так називаємо досвідом, я зрозумів, що для мене найзручнішим варіантом є ліхтарі, що вдягаються на голову. Коли в тебе вільні руки, це дуже зручно. До останнього часу я користувався ліхтариком Vurcos HD15. Ось він такий красень. Він йде на акумуляторі 18650, має досить довгу автономність, має ближнє дальнє світло, світить добре та все в ньому майже на відмінно, окрім двох нюансів. Перший – це кріплення, що вдягається на голову. Воно в оригіналі воно виконане у формі так називаємих стрінгів. Ось таке оригінальне воно йде, і воно мені дуже не подобається. Перше, це третя шлейка, вона незручна. По-друге, що через оці резинові кільця фонарик, щоб вдіти, потрібно потратити досить багато часу. А також, щоб його дістати назад. Це є незручно. І я замінив дане кріплення на інше, від більш дешевого ліхтаря. Ось таке воно. Воно, як бачите, можна швидко раз. Оп. Дістати і також швиденько вдягнути назад. Ось так воно ходить, вдягається. Для мене більш зручніше, ніж оригінальне. Так, а другий нюанс – це те, що в процесі користування зрозумів, що мені не сильно подобаються габарити даного ліхтаря. В якому сенсі? Коли, наприклад, користуюся ним годину і більше, ліхтарик починає трошки давити на голову і з'являються досить некомфортні відчуття. Тому було прийнято рішення замовити щось компактніше. Вибір впав на Sofirn HS10. Пакет я ще, як бачите, не відкривав. Вирішив це зробити під час запису відео, щоб відразу поділитись емоціями. І так, давайте ж відкриємо пакет та порівняємо Sofirn HS10 з Vurcos HD15. Ось таку невеличку коробочку ми маємо. Так, вона досить компактна, я вже відразу можу сказати. Ось навіть порівняти з ліхтарем, то цікаво, цікаво. Ой. Так. Трохи аварія сталася. Так, що ми тут маємо? Мануал. Такий досить товстий. Це не цікаво. Ремішок на руку. Два кільця запасних. Шнурок USB Type-A Type-C. Так, кріплення резинове, куди вдягатися буде ліхтарик. Кріплення саме на голову і кліпса. Також сам ліхтар, капець, який він маленький. Жесть. Легенький-маленький. Для порівняння з HD15 Vurcos'ом. Бачите, да, різниця. Неозброєним оком, так скажемо. Круто. Так, ну зараз я, а тут, скоріш за все, захисна ззаді ця бумажка вставлена. Так, бачите, захист. Єсть. Витягуємо. Пружина така досить жорстка. Так, на різьбу не подивилися. Ну, до різьби, наче, питань немає. Змащена. Різьба, наче, нормальна. Загорівся зеленим. Ого. У мене, до речі, забув сказати. Колір. Цей, я замовив 2700, але я замовив дві штучки. Інший буде на 4000. Ну, 2700, зараз можу сказати, що для очей
Дуже він приємний такий колір, знаєте. Прям не зовсім і жовтий, але дуже приємний, я б сказав би. Не знаю, як його описати. Це G15, давайте. Ви бачите? SG15. Середній режим. Вуркус. Ой, Вуркус. Сафірний. HS10. Вуркус. SG15. Тобто бачимо, да? Тут набагато тепліший він. Ну, мені подобається. Так, зібрав я кріплення. Вдів на нього фонарик. Ось так це все виглядає. Мені подобається. Кріплення прорезинене, щоб на голові не скользило. Позаду має таку світловідбивну стрічечку. І ось як це виглядає в порівнянні з SG15. Бачите, да, наскільки HS10 менший. Давайте зважимо, скільки ж грамів ми виграли. Так, Вуркус SG15. Вага складає 154-155 грам. Так, а тепер беремо Сафірн HS10. 85 грам. Це разом з кріпленням і з кліпсою. І там, і там. Тому, як бачите, різниця у вазі майже 2 рази. Тому, звісно, що HS10 на голові буде у виграші через свої габарити. Так, що я ще забув сказати. Акумулятор, який тут встановлений, це 16340 елемент. Фірмовий. Наскільки? 800 мА годин. Також забув сказати, що в задній кришці ми маємо магніт. І де це необхідно, ми будемо мати таку зручну фішку. Далі, по режимам управління. Одиночний клік вмикає ліхтар. Якщо зажати, три режими яскравості. Найменший, середній і великий. Якщо в включеному режимі дабл-клік, режим турбо. Трошки відрізняється управління від Вуркуса. Так, тройний клік. Це у нас строп, перемкнутися два кліка. Маяк, чи сос, вже не пам'ятаю. Ще дабл клік, ось маяк. Ще дабл клік, строп. Раз, нажати, вийти в звичайний режим. Далі. Три кліка, раз, два, три. А, це вже ми були. Чотири кліка. Раз, два, три, чотири. Ми перейшли в плавне регулювання яскравості. Ось зажимаєте, бачите, раз, самий мінімум, відпускаєте. Хочете більше, зажимаєте і плавно регулюється яскравість. Це для тих, кому не вистачає якоїсь середньої яскравості між, там, наприклад, найменшим режимом та середнім. Так, що ще? Чотири кліка блокують ліхтар. Раз, два, три, чотири. Бачите, він заблимав і все, він уже не де у вас там, не в кармані, не в сумці, не в рюкзаку, не ввімкнеться. Розблокувати так само. Раз, два, три, чотири. Все, ліхтар розблокований. Так, ну по керуванню наче все сказав. Так, і давайте ж порівняємо Вуркус SG15 із Сафірн HS10, як вони світять. До дверей рівно 5 метрів. Включаємо Вуркус SG15 мінімальний режим. Сафірн HS10 мінімальний режим. Тобто ми бачимо, що на Сафірні мінімальний режим світить яскравіше, ніж мінімальний режим на Вуркусі. Вуркус, Сафірн. Вуркус, Сафірн. Далі йдемо.
Середній режим на вуркусі. Середній режим на софірні. Вуркус, софірн. Вуркус, софірн. Далі. Сильніший режим на вуркусі. Предмаксимальний. І предмаксимальний режим на софірні. Вуркус, софірн. Вуркус, софірн. І турбо, вуркус. Турбо, софірн. Вуркус, софірн. Вуркус, софірн. Так, що ще хочу сказати. В порівнянні з дальнім світлом п'ятно у софірна воно ширше. Вуркуса воно вужче. Вуркусу є і ближнє світло, воно ще ширше, ніж у софірна. А у софірна можна сказати, що п'ятно воно середнє десь як між ближнім світлом і дальнім світлом у вуркуса. Ось така різниця. Цвітова температура, ви бачите, да? Це 2700 софірн і 5000 кельвинів вуркус. Приблизно так я і бачу очима, якщо порівнювати. Плюс... Переходимо до висновків. Що ж можу сказати, софірн HS10 мені реально зайшов. Його ціна складає плюс-мінус $15, якщо замовляти з AliExpress. Щодо плюсів. В першу чергу це ергономіка. Тобто це розміри та вага, яка складає всього 85 грамів в повному спорядженні. Це з кліпсою, з акумулятором та з кріпленням на голову. Проти 155 грамів у Vurcus HD15. Тобто, можна сказати, що це дійсно EDC формат, який хочеться собою носити та який не буде заважати. Наступний плюс – це лінза. Вона дає досить широке світло, яке буде реально універсальним. Це щось середнє між ближнім і дальнім у Vurcus HD15. Далі, щодо кріплення на голову. Воно достатньо зручне, мені все подобається. Єдиний мінус, що його також, як і з Vurcus HD15, його довго сюди всовувати та й виймати з даного кріплення. Але в моєму випадку я навіть це робити не буду. Він буде весь час в мене знаходитися в даному кріпленні та лежати там в сумці, рюкзаку і таке інше. Також до плюсів можна додати керування. Можна використовувати як звичайні режими, так і перемкнутися в режим плавного регулювання яскравості. І тонко вже під себе підібрати ту яскравість, яка вам необхідна. Щодо мінусів. Тут можу виділити лише один. Мінус – це автономність. Але за такі розміри приходиться чимось платити. І в даному випадку ми платимо ємністю акумулятора. У фірменному акумуляторі ємність складає всього 800 мА на годину. Але в моїх сценаріях використання, в більшості випадках я буду його юзати на мінімальному режимі, інколи переключаючись в середній. А це 7 та майже 2 години роботи відповідно. Чого мені з головою буде вистачати. А при необхідності можна знайти акумулятор з трішки більшою ємністю. Також забув сказати, що в даному ліхтарику є режим Moon. Вмикається довгим натисканням кнопки. Класна штука, якщо, наприклад, ви знаходитесь в палаці, в повній темряві, вам потрібно щось підсвітити, і щоб не випалити собі очі, ми можемо юзанути режим Moon. Також до плюсів віднесу кнопку керування. Вона досить велика і має таке щелчок, такий отчутливий. Досить зручно. Анонсую, до мене їде аналогічний ліхтар тільки з температурою світіння 4000 кельвінів. Як тільки він приїде, запишу відео порівняння 2700 кельвінів проти 4000. У кого є якісь питання, пишіть, буду з радістю відповідати. А так, всім дякую за увагу та дякую за перегляд.